Знайомтесь, це дев'ятикласники з НВК номер 12, а це їх пухнастий друг Білка. На цих кадрах вона дякує хлопцям за те, що не покинули її в біді. Вчора ця компанія потрапила в халепу, про яку коростенці і вся Україна дізнали з інтернету. У пабліку «Коростень Тудей» з'явилось відео, як невідомий хлопець в районі парку Перемоги намагається врятувати собаку, яка провалилась під лід. Випадкові перехожі, які знімали подію на відео, не стримували хвилювання. Історія мала щасливий кінець. Герої події побігли далі від злощасного місця, що було сили. А наступного дня фото героя вже з'явилось в інтернеті. Це 14-річний коростенець Едуард. Едуард. Так, Едуард, розкажи, будь ласка, як це все відбувалося? Згадав те, що нам розказували батьки про безпеку, що нам на основі здоров'я розказували. І я виламав палку і почав лізти до собаки. Я її взяв за лапу, але вона не витягувалась. Тоді я її взяв за шкірки і потянув на себе, і вона вилізла. Тоді... Ну далі ми вже бачили, як ви бігли. Страшно було? Так, да, страшно дуже. Тим часом двоє інших хлопців побігли до рятувальної станції. Вони не знали, що Едуард полізе у воду. Це рішення було спонтанним. От ви побігли до рятівників. Так. Що вам там сказали? Нам сказали те, що ми не можемо вам нічим не допомогти, дали нам тільки прилади. Нам дали дробину, вона дуже була тяжка. Ми не знали, що робити, взяли цю дробину і побігли туди. І ви тягнули цю дробину? Да, так, ми тягнули цю дробину. Тобі, ми не знали, якщо вже витягували би так. То ви прийшли з драбиною, а вас уже собака зустрічала. Так, да, витягли. Да. Ага. Хлопці, а розкажіть, ви що далі було? Ну, з цією собакою Едік її витяг із води, ми пішли, і далі ми йшли і думали, як би її так зробити, щоб її було, щоб її зігріти якось. І ось Даніїл позичив їй свою футболку. Ну, хай далі їй сам розкаже. Так, позичив футболку. Натягнули на її футболку, потім з неї довели її до будки. Саша виніс полотенце, скинув, ми її витерли, здається, вже все було нормально, вона її трішки трусила, вона далі за нами бігала, потім ми пішли грати, вона від нас відійшла. Собака вже почувається краще і навіть проявляє свій характер. Хоч вона і добра, але зніматись їй не подобається, жартують хлопці, які знають Білку вже років 5. Тим паче вони не могли покинути її в біді. Судячи з почутого і побаченого, допомоги від дорослих чекати було марно. Коли з'явились публікації в інтернеті, вам в школі щось казали? Так, звичайно, на нас спочатку першим, хто про це дізнався і підійшов до нас, це була наша завочка Ліна Володимирівна. Вона підійшла до Едіка, сказала, що це було небезпечно і що чи страшно йому було, спитала. А потім на уроці вже трохи пізніше до нас підійшла ще одна завичка і наш директор, і пожала Едіку руку. А ще до школи зателефонували журналісти одного з центральних ЗМІ. Вони також вирішили познайомитись з молодими коростенцями і представити їх на екранах всієї держави. Це зараз уже за кілька хвилин до вас приїде 1+1. Так. Хвилюєшся? Так, дуже. Ще ніколи не потрапляв на екрани? Ні. Прощаємось з хлопцями, адже в них наступна зйомка. Зі своїми рятівниками рушає і вдячна Білка, а вона камерам не довіряє. Пою.